головним бюджетом. Зокрема, насамперед хочу зупинитись на основних показниках розвитку Тернопільщини 2017 року, які лягли у основу прогнозних показників. Як ми бачимо, основні базові показники реального сектору економіки зростають. Це і будівництво, промисловість, і аграрна галузь, яка за динамікою росту посідає перше місце. Дуже важливим є зростання і теж лідерство у нас серед регіонів держави по таких важливих показниках, як надходження ПДФО, де ми зростаємо на 53%. Вкрай важливим є зростання середньомісячної заробітної плати. Теж по динаміці ми перше місце займаємо, 50% зростання. І дуже важливий показник – це індекс реальної заробітної плати. 29% зростання, теж перше місце по державі. Показник, який свідчить про реальний розвиток реального сектору економіки – це капітальні інвестиції. Як ми бачимо, ми теж 49%, 50% зростання, друге місце. При підготовці програми проаналізовано динаміку. Оскільки це надзвичайно важливо при підготовці програми соціально-економічного розвитку. Проаналізовано два останні роки. І як ми бачимо, три важливих показники реального сектору економіки – промисловість, будівництво і сільське господарство – зростають вже два роки поспіль. Ми не говоримо, якщо традиційно ми говоримо, що у нас показники хороші зростання, оскільки ми в минулому році падали. Ми бачимо стабільне зростання впродовж двох років. Це стосується і капітальних інвестицій, які впродовж двох років ми бачимо 40% і 50% зростання. Фінансова сфера, надходження до загального фонду місцевих бюджетів, стабільне зростання впродовж двох років. І це стосується теж заробітної плати. Промисловий комплекс. Теж по базових галузях промислового комплексу зростання. Залучено 1,2 мільйони капітальних інвестицій, що теж свідчить про розвиток промислового комплексу. Це нові лінії, нова продукція.